Здравствуй, Полтава! Добрый день, Украина! Сегодня мы, как всегда, в офисе газеты «Кола». Тетяна Цирюльник, здоровайтесь! Доброго дня вам! 700 секунд, как обычно, ух ты! Ну, стартуем, тем не менее. Включаємо таймер, починаємо. Поїхали! Чим запам'ятався цей тиждень, що був, особливо, особисто для мене, він запам'ятався такий короткий анонс мітингом Московського патріархату під облдержадміністрацією. Я кажу Московський патріархат, це можливо і неправильно, але російська православна церква, можна їх так називати. Мітинг, фестиваль вуличної музики, ну і суд над газетою «Коло», який відбувся у середу. От суд для мене був таким, ну, очікуваним, а от що було неочікуване, так це те, як його висвітлювали наші колеги. Є така журналістська, можливо, солідарність корпоративна, що не можна казати погано про роботу колег, але те, що робить канал ІРТ, це навіть не суб'єктивно, це маніпулятивні дії. Не можна так висвітлювати судовий процес, там, тим більше, правда на моїй стороні, позов було складено до газети «Коло», а інформація, яка не сподобалась заступнику міського голови, була розповсюджена на сайті. От складіть позов правильно і не буде ніякого сир-бору. Просто хочу нагадати журналістам каналу ІРТ про те, що існують журналістські стандарти. Не мені вас вчити, у вас є свій керівник, але, будь ласка, не забувайте. От, не забувайте про об'єктивність висвітлення, і буде всім щастя. От поэтому я блогер, я не журналіст, говорю сразу. Ну так, ви маєте право на суб'єктивність, а от все-таки телеканал, який в себе хоч трохи поважає, повинен висвітлювати обидві точки зору і не перекручувати факти. Це саме стосується і адвокатів пана Шевченка. Складіть позов до сайту, і в чому проблема? Ви в суді ж не фантика розглядають, в суді розглядають документи. В документах написано, газета «Коло» висвітлила, а інформації в газеті «Коло» не було. Ну, в чому питання? В чому питання? Не будемо про це. Давайте вернемося все-таки. Да. Московський, російський патріархат. Як ви побачили, ми там вместе були, да, я був, да, ви були. Як ви побачили происходящее і ваше мнение? Моя думка така, що все-таки парафіям треба давати право визначатись, з яким, під яким патріархатом вони хочуть вірити в Бога. І законопроекти, 4 штуки, які розглядались, дуже шкода, що їх не прийняли, вони все-таки були прогресивні. Якщо парафія хоче, щоб церква була українського патріархату, вони мають право проголосувати і визначитись. Тим більше Московський патріархат, вони дуже ображаються, коли їх називають Московським патріархатом, вони кажуть, що вони українська православна церква, вони кажуть, що вони говорять від імені всіх вірян України, а згідно останніх статистичних даних, то до Московського патріархату себе відносить лише 21% українців, а от до Київського, навпаки, 40%, удвічі більше. Я не знаю от цю статистику, чесно вам скажу, але всі великі праздники, я, ну, как-то з церковью у мене не срослось. У мене прабабушка даже, вона в церковь не ходила. Були образи вдома, вона вірила, как бы, но в церковь она не ходила. Вопрос в другом. Вопрос в том, что на все большие праздники с родственниками я все-таки хожу. И, ну, не посещаю саму церковь. Ну, скажите мне, в яку церкву вы ходите, вот, я скажу, кто вот вы. Сейчас я к чему же веду. Я неоднократно наблюдал, что на все большие праздники в церковь Московского патриархата намного, в разы больше людей приходит, чем в церковь украинскую. Меня это все время удивляло. И даже вот я акцентировать на этом внимание начал после Революції Гідності, после Майдана. Мені було цікаво наблюдати за цим. І постійно все-таки люди йдуть в ту церкву. От возле Мучзучилища, в частності, люди з Половок, з Алмазного, їдуть в цю церкву. Там 2 хвилини, да, прогулятися. Я прохожусь к українській церкві і бачу, що людей-то там в українській дуже мало. Я ні к чому не призиваю. Я просто бачу, що більшість полтавчан все-таки йдуть в російську церкву. Я
Це теж бачу відверто, але я просто сподіваюся, що тенденція, от там менше, там більше, але ця тенденція буде змінюватися. Хорошо, возле облдержадміністрації в тот день, що ви увиділи? Ну там дуже слухняні парафіяни зібрались, їм дали клич. Тому що я слухала цих людей, вони, ну зараз достоїмо і підемо в автобус. Їх підвозили автобусами. От їм сказали, що треба, прийшли монахині, прийшло їхнє духовенство дуже організовано. Тому що їм дали наказ згори, а от згори це звідки, із Києва чи з Москви, і вони прийшли. І це був такий собі сепаратистський мітинг. От я бачила їхні, от даруйте коло, а от вони стояли з плакатами, що у європейській державі за європейськими законами ми хочемо жити. Так от живіть за європейськими законами. От демократія. Не прийняли сьогодні депутати Верховної Ради, погано. От хай наступного разу приймуть і дадуть можливість вірянам, яких, можливо, скоро буде більше у... визначитись в тому, що вони хочуть, щоб їхня церква належала до українського патріархату. І церква мусить перейти. От не можна, це закостенілась догм, оце її треба потроху ламати. Ну, така ситуація. Так, хорошо, це ви так. Ну, і тим більше, що я поговорила з священниками українського патріархату, всі контактні, всі дуже спокійно і легко дають коментарі. Підійшла до московського патріархату, вони мовчать. Вони не можуть без наказу згори нічого сказати. Вони мені дали прес-релізик. Ось, почитайте, тут все написано. А самі вони бояться. От вони бояться без указки щось зробити, щось сказати. Ну і людей цьому теж учать. Ви провокації бачили, які це були? Ну, які провокації? Не було провокацій. Було багато силовиків. Не було провокацій. Як ви читаєте, поліція як сработала? Поліція добре спрацювала, вони цього бояться. Мені дуже сподобався плакат пана Анатолія Ханка, який їм себе на кабінеті розвісив, має право абсолютне про геть московських попів. От все-таки влада повинна також, наша, не боятись висловлювати свою точку зору. От якщо вважає заступник голови облради, що геть московських попів, він має абсолютне право це сказати. Для того його і посадили на цю посаду. Ну, я не помню і не бачив того, щоб на нього хтось оскорбительно говорив. Ні, ніхто. Московський патріархат, вони дуже такі, їх пригнали, вони прийшли, постояли з колясками, з дітьми, я бачила це під дощем, дитину не пожаліли. Ну, якщо їм так сказали, і вони такі слухняні, то хай ходять, звісно. Сподіваюсь, наступного разу мітинг буде менш чисельним. Ну, і, звісно, монахині. Як же вони не прийдуть? Монахині, попи і дуже перевірені віряни. Ось хто там був з усієї області. От в межах області, то отака кількість їх. От. Так, вчорашнє мероприятие було заплановано і так от неудачно. Свято вуличної музики, да. Я його сама дуже чекала, мені так було цікаво, така шикарна ідея і прямо така радість за те, що у нас у Полтаві, от бачите, московський патріархат є, але громадянське суспільство у нас, воно налагоджується потроху, і люди з креативними ідеями так хотіли гарно виступити, клята погода не дозволила, але все одно це було бомбезно. Просто великі молодці. Я сподіваюся, що наступного разу погода дозволить, а так, то все було бездоганно. Я просто бачила, як вони ховали під кульками мікрофони, посилювачі звуку. Ну просто шкода людей. Просто. І навіть під дощем їх слухали. Шикарно. Я вчора бачив і немножко зробив зйомку. Під дощ ми попали, були якраз возле кінотеатру Котляревського. І бачили ошеломляючі потоки води по стінам, які роздяті від штукатурки. Як ви вважаєте, які путі виходу все-таки сложившаяся ситуація з цим історичним зданням? Знаєте, я пам'ятаю першу прес-конференцію Олександра Мамая, коли він тільки вступив на посаду 7 років тому. Він сказав, а що я зроблю тим власникам? З ними Матковський уклав договір на 20 років оренди, щось таке. І він зразу себе поставив у ситуацію, що я можу зробити. Ось пройшло 7 років і щось зробилося, виявляється, можна щось робити, можна якось дозволити забудувати фасади, можна обліпити все рекламою.
якщо у влади є на те добра воля, то щось зробити можна. А якщо вона ховається в кущі, як тоді, коли було після арки на 2 тижні, то нічого не можна зробити. Вся справа тільки в добрій волі, якої я не спостерігаю у нашої міської влади. Ну так само, як і у телеканалу ІРТ, яке не хоче працювати об'єктивно, тому що їм вигідніше маніпуляціями займатися. Немножко вопрос, ну, тоже в эту тему. Я не успеваю. Может, ваши журналисты или вы знаете, что происходит на 23 сентября с теми киосками? Ну, начебто судом заборонено продовжувати роботи. Я, на жаль, не буваю в тому районі. Ну, я не бачу. Треба поїхати подивитись. Я дивлюся, стежу, що в моєму районі там палац в візантійському стилі. Там начебто він стоїть і ніхто його ще не трощить також, не можу охопити все. Але сподіваюся, таке ж рішення суду вже є про припинення будівництва. Можливо, його припинять. На Котляревського теж, я щодня ходжу, там теж начебто нічого не там нічого не відбувається, вже більше 2 тижнів. Так, да, 2 тижні, от, відбувається тільки дощ, який руйнує будівлю. Як ваше відношення в Сонячному парку стоїть, типу МАФ? Уже стаціонарненько, возле фонтана. Ну от як я ж журналіст, і нас зараз слухають люди. Якщо я скажу, що його треба знести, це буде погано. Ну, це призив. Да, да, це я просто спрашую, ваше личне мнение, хорошо ли это? Мені не подобається. Раніше це мій район, моя дитина ходила на той дитячий майданчик, і їй всього вистачало. Тепер моя сусідка водить свою малу у Сонячний парк, і вона не може вийти звідти, тому що дівчинці треба і шарик, і булочку, і шоколадку, і пострибати на батуті, і давайте їй ще збудуємо. Це більше 100 гривень може. Да. Ну, добре, що в родини є гроші, але давайте дітям залишимо дитинство. От парк, дитячий майданчик, і більше не треба, ну, крім фонтану діючого, і банки квасу. Це дозволено. Нащо паскудити парк мафом? Я, ну, я проти. Це моя особиста точка зору, як людина. Якщо він в такому стані палатка простоїть года 2, то на 3-й рік там уже буде строїтися. Так, зацементується те, що неможливо буде знести. Ну, все-таки ж говорив наш мер, його ж треба поважати про те, що буде накладено мораторій. Так давайте набудуємо перед тим, як наклали мораторій, напевно, наложать на сесії. Так, і от поки сесії немає, то у нас як гриби бігом-бігом ростуть мафи. Ну, дитячий садок якийсь і повне безвладдя. От такі 700 секунд, от така неділя, повне безвладдя, видить на Тетяна Цирюльник. Ну, ми з оптимізмом стежимо. В принципі, я теж бачу, що доволі часто відбуваються странні для мене речі. Но в основному мене дуже сильно, звісно, беспокоїть те, що буде далі з кінотеатром Котляревський. Моє мнение йде кінотеатр. Путь кинотеатра на сегодняшний момент повторяется то, что произошло с кадетским корпусом. Да. В результате, похоже, мы его потеряем. Цим повинна займатися міська влада, а не стежити за покосом трави або бігати по судам в робочий час. Займайтесь своєю роботою. Хай нам щастить. Всем здоров'я, удачі, хорошої неділі. До побачення.